Харків прийматиме матчі другого кола чемпіонату України серед жіночих команд групи «Схід» першої футзальної ліги. Як готуються до харківської зустрічі дівчата Сунду, дізнавався мій колега Олександр Кочанов. В п'ятницю жіноча команда «Сумдиу» зіграє матчі другого кола групового турніру чемпіонату України з футзалу серед жіночих команд першої ліги. До вирішальних матчів дівчата готуються в спортивному комплексі рідного вишу. Після першого кола групового етапу підопічні Олександра Шумила посідають в групі третє місце. Тож, аби гарантувати місце в наступному етапі чемпіонату, потрібно покращувати турнірне становище. Їдемо за путівкою в плей-офф. Мы едем, конечно же, с прекрасным настроением. У нас хоть и студенческая команда, но к нам присоединились школьницы. Вот, молодая команда, перспективная. Надежды поставлены на нас большие, и мы постараемся их оправдать. Нагадаємо, в друге коло чемпіонату виходять команди, які посядуть в групах перше та друге місця, і дві кращі треті команди груп. Олександр Качанов, Віктор Лапченко. На часі спорт.